І нова хвиля негоди суне на Україну з Європи, кажуть синоптики. Внаслідок буревії Гервард там загинуло щонайменше 6 людей. 4 під поваленими деревами у Чехії та Польщі, і ще 2 потонули у Німеччині під час штормового припливу. У Гамбурзі затопили цілі райони, у воді сотні автівок. У Берліні рятувальники прибирають поламані дерева, там оголосили надзвичайний стан. Майже по всій країні зупинили рух поїздів. На півночі та сході перекрили автостради.